Ну, а тим часом компанія SpaceX заперечує будь-яку взаємодію з Росією, в тому числі і щодо послуг Starlink. У соцмережі X вони прокоментували звинувачення. У компанії запевняють, що ніколи не продавали термінали в Росії і не постачали туди обладнання. Тому, якщо російські магазини стверджують, що продають Starlink, вони обманюють своїх клієнтів. Крім того, підкреслюється, що Starlink також не працює в Дубаї. У компанії Ілона Маска запевнили, якщо вони отримують інформацію, що термінали використовуються особою, яка перебуває під санкціями або не має на це дозволу, вони розслідують це і деактивують Starlink у разі підтвердження.